Точно, 705, потому что я спрашивала, подавала на протокол тоже. Так, мы Так, секунду. Я вот тут підписався на одному. Це зовсім новий. Ти на цих двох зразу підписував. Давай. Я ж кажу тебе. Я ж не знав. Все, остання подпис. Да. Все, мені там не треба. Так, у вас. Так, це не використовується. Работаем. Давай так, два. Вот туда ниже, чтобы залепили честно, чтобы мы... Да? Это мне не выйти. Это куда? Или пока здесь складываем? А списки виборців? А де? Де? Давайте їх теж спакуємо. А списки виборців ми ж вам дали вже. Ні. Так? Так? Так.
спостерігачі. Керівниця за фондом. Ні, ми зараз зробимо, складаємо, а там виключити. Ми ще далі, чи сходиться кафір. А то вже будемо вірити. Щоб не путатися і не перещити. Давайте ми вже. Поки що їх складайте. Ну я кожен один до одного. Ну от, 50 чи 5, всі кожен. Що у нас стоїть? Ні, я розпочинаю. Це контрольні листи.